Ті, що спинили радіацію, в Кропивницькому віддали шану ліквідаторам, які усували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Біля пам'ятника жертвам Чорнобиля на акцію «Реквієм» зібралися зо два десятки ліквідаторів та їхні рідні. На згадку про роковини трагедії присутні запалили лампадки та виклали символічне число 37. Після того встелили монумент квітами і вшанували загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання. З 86 по 90 роки приборкувати техногенне лихо допомагали близько 17 тисяч ліквідаторів з Кіровоградщини. Нині в живих залишилися тільки 5 тисяч із них. Учасники акції переконані, завдяки мужності українських ліквідаторів світові вдалося уникнути глобальної катастрофи. На 70 метрах глибини під четвертим енергоблоком скопилось дуже багато цього плутонія. І щоб оця магма, оця ядерна, якщо бетон розвалився і туди все впало, термоядерний взрив. Зона ураження, значить, саме до 4 тисяч кілометрів, аж до Урала, України, Білорусі, Москви і всіх європейських країн не було б, просто з лиця землі знесло б. Ці люди теж герої, вони не знали навіть того, що вони ризикують своїм життям. Ризикують життям своїх дітей, народжених і ненароджених. Пам'ятати треба, щоб не наробити помилок, щоб не була у нас трагедія і на Запорізькій, і на Чорнобильській знову ж таки. Щоб це не повторили, щоб людство знову не попало в таку ситуацію.